Користувачі YouTube добувають криптовалюту для CoinHive. Такий результат приватного розслідування оприлюднив у соцмережах користувач на ім'я Дієго та проілюстрував дієвим покроковим роз'ясненням. Застосовувався антивірус Avast, який різко заблокував рекламний ролик та показав прихований код Monero. Адміністрація Google оперативно прокоментувала це повідомлення, що ані корпорація, ані відеохостинг не мають відношення до проникнення піратського скрипту. Експерти компанії повідомляють, що раніше вже була розкрита система несанкціонованого проникнення, після чого всі існуючі лазівки у рекламному контенті були закриті.